Є потреба в одязі? Приходь та обирай. В Івано-Франківську волонтери відкрили безкоштовну соціальну крамницю для потребуючих. Побувала там і наша Юлія Токарук. Тут є і літні речі, не знаю, чи вам зараз це актуально. Актуально. Люди є різні. Пані Оксана благодійністю займається періодично, каже, завжди старалась допомагати людям продуктами харчування. А от нещодавно побачила, що відкрилась соціальна крамниця. Відтак принесла сюди і власний одяг. Пальто тепле принесла, бо думаю, що зараз комусь потрібно, може бути на підлітка, може бути на жінку якусь не такої, не дуже статури плотної. Принесла такі кофти тепліші, штани, бо зараз зима. Ну і там є ще на літо речі. Надію, що комусь пригодиться. Речі нові, немає потреби в такій кількості речей. Дещо таке, що взагалі практично було діти один-два рази, воно просто захламлює шафу, а я знаю, що люди потребують. Ідея відкрити соціальну крамницю виникла у волонтерів ще 2 роки тому, пригадують. Тоді мали лише складське приміщення, але місця було замало. Нині ж площу збільшили, разом з тим, розказують, зросла і кількість добродіїв. Ми приймаємо, в принципі, абсолютно все те, чим би люди могли бути добрими до інших. Тобто це одежа. Одежу ми приймаємо від народження до дорослого також. Дорослий одяг також ми приймаємо. Єдине, ми просимо одяг старшого покоління не приносити, тому що немає такої великої кількості потребуючих. Такі потреби, як одяг, є завжди в кожній родині, але в родині там, де є, наприклад, 5, 6, 7 дітей, це багатодітні родини. Якщо ти розумієш, що ти можеш купити своїм там одній-двом дітям і ти тягнеш, то там, де вдвоє, втроє більше дітей. Це дуже тяжко. За словами благодійників, кожен, хто опинився в скруті, може прийти та безкоштовно взяти одяг, продуктові набори чи засоби гігієни. Однак, кажуть, для того, аби переконати, що допомога людям справді потрібна, спочатку слухають їх історії. Всі родини, які знаходяться під соціальним супровідом, соціальних служб під супровідом, всі вони приходять до нас вибирати одяг. Якщо це потрібно, там продукти харчування, ми вже більш детально глибше ознайомлюємося з родиною, з їхніми доходами, щоб розуміти, що дійсно їм цього не вистачає. Так само може до нас звернутися, в принципі, це може, от сьогодні була і бабуся-пенсіонер, в якої вдома лежача сестра такого ж самого похилого віку, тобто їй там потрібні памперси, звичайно, що ми не відмовляємо. Найбільше зараз, кажуть ініціаторки проєкту, бракує підліткового одягу для хлопчиків. Та водночас закликають тих, хто хоче допомогти, поставитись до цього відповідально. На жаль, негарного одягу є дуже багато, це все сортується, люди приносять одяг, ми весь одяг перебираємо, який, на нашу думку, непридатний до носіння, ми паковуємо в мішки і виносимо на сміття. Те, власне, що люди мали би зробити вдома самі. Також цей одяг одразу розвішується весь на вішачках, тобто якщо тут є от жіночий одяг, жіночі куртки, тобто це зручно. Ми завжди підкажемо, де який одяг, та в другій кімнаті в нас дитячий одяг, дитячі іграшки, тобто там все для діток. Зараз волонтери працюють з понад півсотнею родин. Ну, це, наприклад, мама, і в неї 2 дітей з інвалідністю, вона не може сама працювати, і ми їй, таким батькам, надаємо продуктові набори. Там дітки на постійних основах в памперсах. Так, однозначно, продукти взагалі завжди потрібні. Тим більше зараз, в теперішній час, в такої пандемії, багато хто залишився без роботи. І, на жаль, таких родин, які опиняються просто в скрутах, їх збільшується. Тому ми будемо раді завжди будь-якій допомозі, не тільки одягу. Та ситуації, додають, бувають різними. Декому допомога може бути потрібною терміново. Буває так, що разово, от, наприклад, звернеться мама і каже, ну я тимчасово, в мене чоловік без роботи, допоможіть мені там памперсами, дитячим харчуванням, продуктами. Ми їм допомагаємо і, з Богу дякувати, чоловік знаходить роботу, стається в колію і ніби все в них налагоджується. Але є такі родини важкі, ми їх називаємо, там де, ну, така тимчасова, воно затягується, така безвихідь. І таких родин від заснування, ну, десь 60-70, які на постійній основі ми їх підтримуємо. Працює соціальна крамниця у вівторок, середу, п'ятницю та суботу. Потребуючі, додають волонтери, є завжди. Відтак закликають всіх небайдужих їм допомагати.